Лыськово. Я уже собрался до дома ехать, да, там возле райотдела, райвиделку, то есть стало, то есть там начали плакать, то есть сейчас должен уехать до дома, получается, да, там себя. И тут бабах, то есть вот, затрусилась земля, вот, будто, то есть вот, под нами, то есть так вот. И понял, что что-то нехорошее, то есть начал набирать дружину, маму, папу, бабу, брата, то есть, а в трубку ніхто не бере, всі в зоні недосяжності. То есть, я поняв, що щось погане, то есть, почав обзванювати сусідів, то есть, да, теж люди трубку не беруть, то есть, туди-сюди. Ми приїхали сюди, тут теж все розвалене, то есть, туди-сюди розвалене, то есть, там лежала мати, виходить, тут холодильник був, мати лежала вже, то есть, мертва, то есть, лежала, да. Дальше, то есть, за 200 метрів от цих розвалин, там аж лежав брат без рук, без ног, то есть, і там сиділа собака. То що ми знайшли брата, тому що була його собака, то есть, да, собака тоді була жива, то есть, ну, в подальшому вона через 2 місяці померла, то есть, тому що з нею ніхто не гуляв так, як брат, то есть, да. Отак. От. По собаці ми знайшли брата, потім далі почали розвалювати, розбирати з райвідділом, то есть, да, це мені допомагали люди з райвідділу, то есть, все розбирати, то есть. Там спочатку і пожежники допомагали тось розбирати, потім райвідділ в основному тут і сусіди, багато сусідів, там дід, баба, тось допомагали розбирати. Ми знайшли під завалами цим бабу, теж без ознак життя, тось, да. Потім моя тітка, тось, знайшла дитину мою, тось, да, якій год і 3 місяці, отут буквально, тось, теж під завалами і десь в уголку м'яком, тось, вона, дитина була єлі жива, тось. Дитина була єлі жива, я надіявся, що дитя виживе, то есть, ну, дитя вечором потім. Ми одразу в больницю повезли, то есть, да, дитя умерло, то есть, все, то есть. Ну, ми думаємо, що авіаудар, тому що танк, ми ж бачили, що це такий танк, то есть, і танк би так би не розвели, бо дом 150 квадратів, то есть, і, от. Я хочу просто, щоб не один солдат, то есть, не вернувся додому, то есть, да, щоб він тут залишився, ну, то есть, на Україні умер, то есть, ну, щоб його вбили кожного солдата, тобто, да, щоб він ніколи в житті не повернувся додому. Тобто, да, і щоб та мати, да, в Росії плакала, тобто, да, що відпустила свого сина сюди, тобто, да, щоб він сюди пішов, тобто, щоб вона його не остановила, тобто, да, не держала там, за руку, за ноги, не прив'язувала його. Там. Руки, ноги поки є, тобто, будемо працювати, тобто, строїти. От зараз почали гараж, тобто, як сьогодні гараж, а підсобне поміщення, тобто, накривати, тобто, да, зараз ждемо профнастіл, будемо кришу робити у бабушки.